бою готові. Молодці, хлопці. Доброго дня. Доброго дня. Показувати, скривати позиції теж не потрібно. Так. Наказів зв'язати. Ні, зараз не потрібно. Це тільки скривати. Біжі вони так. Поїхали далі. Так, на ворота. Фронтовий драйв. Наш підрозділ виконує завдання за призначенням щодо оборони цього місця вже починаючи з червня місяця. Відповідно, тактика ворога вже вивчена нами, нашими підрозділами. Спочатку ми штурмували в нічний час, зараз, коли похолодало, більше штурмують в денний час. Що стосується застосування артилерії, противник в подальшому продовжує використовувати артилерію, незважаючи і на сам населений пункт Бахмут, знищуючи живі квартали, авіацію, артилерію. Відповідно, наші підрозділи до цього підготовлені, наші контрбатареї працюють, наша артилерія справляється, подавляє. Після кожного відбиття атаки вони, коли відступають, починають зариватися, як ті, як то кажуть, лисиця в нору. Що спонукає цих людей, я до кінця не можу зрозуміти, яка мотивація. І вони рано чи пізно, воно настане, я в цьому впевнений, змиряться з тим, що їм Бахмут взяти не вдасться. І перемога однозначно буде за нами по всій нашій рідній Україні. Для трибуналу. А як живемо? Ні світа, ні води, нічого нету. Так і живемо. Дві тижні, вроді нічого було, а зараз... Опять ночью начинают крепко шуровать. Они уничтожают нацию. Ну, вы видите, сейчас по всей Украине лупят. По всей, везде, во всех городах. Везде сейчас свет выключают, везде это самое. Как? Мы-то уже, ладно, мы уже это самое. Ну, я отправил дочку, она должна рожать. Сейчас свет выключают. Ну, как вот, как она вот, будет рожать и свет выключат, да? Тут у меня сосед дежурит на водоканале. 4 дома. Только отъехали, туда прилет сразу. Сразу 4 дома нет. Сгорели. А страдает кто? Мирное население. Нас ніколи не здолати. Більше 400 років нашу націю знищують. Знищують системно. Система придумана дуже давно. І знищують саме коріння. Розумієте, якщо коріння в дерева зрізати, то воно всихає. Якщо ми відріжемо гілку якусь, вона відростає. Там листя відростає, падає плоди там. Тому всі знають, хто хоче нас знищити, що саме головне, треба знищити коріння. І нам знищували фундамент нації – історію, культуру, традиції, мову. Якщо ми не виграємо ідеологічну боротьбу, війну ідеологічну, то у нас дуже багато буде війн гарячих, таких, як зараз є. І ми тоді передамо своїм внукам, правнукам знову війну, так, як нам передали наші. Щоб цього не було, нам треба зробити зараз українцям три таких завдання. Перше завдання – вигнати Орду з наших територій. Друге – вигнати Орду з деяких кабінетів. Вигнати Орду із себе. І наша задача зараз, нікого не принижуючи, показати тільки здобутки своєї нації, своєї державності через факти, через документи, через мапи. І тому ми створили музей становлення української нації, а тепер ми робимо музей української державності, становлення державності.